Я давав декілька разів різного роду доручення з приводу того, щоб на кінець-то обласні гази почали ставити лічильники за свої кошти, як це передбачено законодавством. Це відповідальність облгазів, приватних облгазів. І вимагаю від Національної комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг відбирати ліцензії і штрафувати ті обласні енергетичні компанії облгази, які не виконують свою функцію і не забезпечують безкоштовно лічильниками громадян України. Тому нам треба заставити нашу державну службу і тих людей, які виконують функцію по допомозі малозабезпеченим, по призначенню субсидій, відноситись до людей по-людськи. В реформи ніхто не повірить, якщо її не відчують безпосередньо на собі.